А ви знали, що в селі Карпати є два нефункціонуючі санаторії, які знаходяться на території Чинодіївської селищної ради? Не тільки той, що у славнозвісному палаці графів Шенбурнів, який наразі не працює через карантин на тлі коронавірусу, а ще й Перлина Карпат, який пустує вже близько 11 років. Останній раніше славився великою популярністю серед відвідувачів та надавав чималу кількість робочих місць. Дуже було гарно, дуже близько, дуже корисно. Мав спеціальний такий кабінет соляний, де можна було подихати. Тепер ото все заклялося там, не є нич абсолютно. Дуже шкода, що така перлинка, дійсно перлинка ся завалила. А місцевих то було дуже багато роботи для наших людей, то було багато роботи. Там хто функціонував, тот санаторій, із усієї України ходили люди. О, тепер не є нич. Шкода, бо тося все валить, раз люди там не живуть, то валиться все. А я не знав, що. Бо я там був прошу неділю, та там пусто вже. Як позакривали? Уже і окна розбирають на лише. Я коли були в Перлині Карпат, або було то дуже давно. Це було так давно, може, за радянських часів ще. Все позакривали, тяжко з роботою. Зато люди йдуть за границю робити, а не вдома. Він заславив, чесно вам кажу. Він добре був то санаторій. Не знаю, чому закрили. Питання щодо власності санаторію відкрито вже понад 17 років. З 2003 року відбуваються судові процеси. Відомо, що Перлина Карпат будувалася за рахунок державних коштів Централізованого фонду страхування колгоспників та коштів колективних сільськогосподарських підприємств області. А не приймає відвідувачів оздоровча база з 2009-го. Після скандалу з масовим отруєнням, тоді 65 дітей зі столиці, які перебували в санаторії на відпочинку, захворіли на сальмонелоз. Відбувся резонансний інцидент за керівництва санаторієм Степаном Сікорою. Скандальне прославлення Перлини Карпат на всю Україну стало приводом повернення до питання його власності. Вже понад 11 років санаторій пустує, і за ці роки майно установи з номерним фондом понад 400 місць, лікувальними корпусами, їдальнею та іншими об'єктами інфраструктури просто розікрали. І з тим, з чим усе тепер у державі пов'язано. Довести до руйнування, а пак продати за гривню. Або дати комусь на 49 років у оренду за гривню, у сплату в рік. Усе то так тепер все робить. Дуже шкода. За період з 2002 по 2015 роки даний нерухомий майновий комплекс перебував у оперативному управлінні Мукачівської районної ради. У 2006 році Закарпатська обласна рада прийняла рішення про прийняття даного комплексу в тимчасове управління до встановлення власників. А також на праві власності належав Чинодіївській селищній раді. Аби відродити оздоровчий комплекс, який би не тільки сприяв притоку туристів, а й приніс би чималий прибуток як місцевому, так і районному бюджетам, Мукачівська районна рада неодноразово намагалася визнати майно колишнього санаторію безхазяйним та взяти його на облік. Водночас була не одна спроба різних приватних структур прибрати до рук визнане збанкрутілим підприємство, придбавши за безцінок. І, очевидно, комусь це все ж таки вдалося. Згідно з документами, цілісний майновий комплекс санаторій «Перлина Карпат» належить ТОВ «Магнолія Дніпро» від 15 грудня 2016 року. Останнє прийняло його від ТОВ «Ведмежа Берлога» в якості внеску до статутного капіталу. Дане нерухоме майно куплене ТОВ «Ведмежа Берлога» на аукціоні у серпні 2016 року за 2 мільйони 75 235 гривень 58 копійок, що раніше належало товариству «Алчевський карбідний завод» за адресою Дніпропетровська область, місто Дніпро. Вище зазначене свідчить, що вже в 2005 році даний об'єкт нерухомого майна був проданий невідомо ким на той час товариству з обмеженою відповідальності «Алчевський карбідний завод». Варто зазначити, такого власника, як ТОВ «Алчевський карбідний завод», або документа, який би підтверджував купівлю-продаж санаторію, не було встановлено і ніким не пред'являлись права на власність на об'єкт нерухомого майна, в тому числі, коли воно визнавалось у 2006 році безхазяйним. Тому виникає багато питань, а саме хто і коли, на підставі чого здійснив продаж цілісного майнового комплексу санаторію «Перлина Карпат». Незрозуміло також, яким чином міг бути здійснений такий правочин, якщо безспірного власника не було за весь період його існування. А факт купівлі-продажу нікому не був відомий, оскільки з 2002 по 2015 роки продовжувались судові процеси по встановленню права власності на санаторій. Цитуємо рішення Мукачівської районної ради від 22 червня 2017 року. Прогалини в українському законодавстві дають змогу шахраям без особливих зусиль захоплювати господарства. Жертвами рейдерства можуть стати будь-які власники підприємств, фізичні особи, фермери, власники будинків і іншої нерухомості, автотранспортних засобів та іншого майна.
Мукачівська районна рада просить вжити всіх заходів щодо вилучення та повернути незаконно привласнене майно санаторію «Перлина Карпат» Мукачівському району та сприяти у порушенні кримінальної справи щодо факту сумнівного продажу рейдерського захоплення об'єкта. На сьогоднішній день особи, які незаконним шляхом заволоділи та користуються майном санаторію «Перлина Карпат», не сплатили жодної копійки за нього ні бюджету Чинодіївської селищної ради, ні районному бюджету, ні державі. Санаторій не працює, ну, розвалюється. Було рішення Чинодіївської селищної ради, було у них вже все, що то їхня власність. Потім прокуратура десь відсудила, що ну, неправильно щось там було зроблено. І тому вийшло, що цей об'єкт хоча б його продати, розумієте, щоб був інвестор чи хто хоче. І таким чином можемо якісь кошти затягнути в район. До слова, нам поза ефіром вдалося поспілкуватися з нинішнім директором санаторію, який, як нам стало відомо, родом із Дніпра. І за його словами, колишній санаторій «Перлина Карпат» більше ніколи не слугуватиме туристично-оздоровчою базою, а разом з тим і візитівкою Закарпаття. Натомість його планують облаштувати під воєнне містечко.